дітки, перше завдання, яке ви маєте виконати, це розгадати ребус. Працівники обласного краєзнавчого музею підготували для дітей квест. Дівчата і хлопці тут в ігровій формі вивчають історію Тернополя та України, каже співорганізаторка Оксана Гулик. Вона розгадує з дітьми кросворди. Діти розгадують кросворд, це як перехідне завдання є до наступної локації. Це є гра, така командна гра, де вони потрібно, щоб вони всі разом виконували спільні завдання, і вони з таких букв після того будуть складати слово, це є назва музейного експонату, і вони потім його будуть шукати в експозиційних відділах музею. Учасники квесту розділилися на дві групи. Команда, яка виграє, отримає призи. Я розгадую кросворд своєю командою. Будемо ходити по музеї і шукати підказки. Я тут розгадую квести разом з усіма дітьми. Мені тут дуже сподобалося. Розглядаю сам музей, дуже цікавий. Тернополянин Олег привів на квест доньок. Чоловік каже, для батьків тут підготували екскурсію. Занурились в історію нашого краю, історію прийняття християнства, а також нам коротко розказали про давньоруські городище. Дуже нам цікаво, ми теж проводимо гарний час. Історик Олег Гаврилюк розповідає про побут у давній Русі. Каже, ці глечики знайшли під Теребовлею. Людина одною рукою крутила коло, а другою робила форму горщика. І вся поверхня прикрашена таким лінійним заглибленим орнаментом або такими насічками. Ось пізніше вже під впливом Візантії з'являється от такий типологічно близький до відповідно кримських візантійських горщиків. Це вже десь кінець 10 століття. Він більш вишуканий. Вінчик, оце верхня частина називається горщика вінчика. Вінчик, він більш сформований, потім орнаментація хвиляста або заглиблена. У квесті беруть участь діти-переселенці та учасники таборів, які проходять на Тернопільщині, каже співорганізаторка Оксана Зборівська. Подію приурочили до Дня Української Державності. До нас приходять діти з таборів. В цих таборах діти є тимчасово переселених осіб. І є такі завдання, наприклад, в якому році збудований Тернопільський замок. І діти за допомогою таких завдань, наприклад, скільки в'їзних брам мав Тернопільський замок. Діти оглядають, там є одна брама, записують одиничку. Учасники квесту оглядають виставки до 1035-ї річниці прийняття християнства на Русі, а також до Дня Української Державності, каже директор обласного краєзнавчого музею Єрема Шатарський. Виставка у нас сьогодні є в стародавній історії до Дня хрещення Київської Русі, 1034-та річниця на сьогодні, і виставка в нас, тематична виставка до Дня встановлення української державності. Єрема Шатарський розповідає, в експозиціях представлені артефакти 11-13 століть. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.